З 1 серпня 2020 року програмні касові апарати, тобто ПРРО, дозволені законом. Що це означає для бізнесу, розкажу в цьому відео. Якщо вам актуально дізнатися, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. З 1 серпня 2020 року вступили в силу зміни в закон про РРО, і ці зміни вносять два основних положення. По-перше, легалізовано програмний касовий апарат ПРРО. По-друге, збільшені штрафи за порушення норм закону про касові апарати. Рекомендую вам додивитися це відео до кінця, оскільки саме ближче до кінця відео я розкажу якраз про ті норми закону, які збільшують відповідальність за невстановлення касового апарату. Вважаю, що це всім треба знати, оскільки це може торкнутися кожного. Щодо обов'язку встановлення касового апарату, то до 1 січня 2021 року нічого не міняється. Тобто, якщо ви проводите операції готівкою і у вас оборот до 1 мільйона гривень, то до 1 січня 2021 року касовий апарат можете не встановлювати. Якщо ж ви продаєте за готівку підакцизні товари, наприклад, алкоголь, складну техніку або медичні засоби, то в такому випадку вам треба встановити касовий апарат зразу разом з відкриттям магазину. Тобто, від того, що з 1 серпня просто легалізували програмні касові апарати, це не означає, що зразу всі їх зобов'язані встановити. Це просто можливість для того, щоб підготуватися як для тих, хто розробляє програмні касові апарати, так і для тих, хто хоче встановити касові апарати, протестувати, ознайомитися з ними, і щоб з 1 січня, коли вони вже дійсно будуть обов'язкові, вони могли нормально працювати, а бізнес адаптувався до них і міг їх нормально використовувати. Саме тому їх легалізували трішки завчасно. От якраз вже з 1 січня 2021 року велика кількість індустрій бізнесу будуть зобов'язані встановити касовий апарат в тому випадку, якщо вони продовжать працювати з готівкою. А саме, якщо ви продаєте товари або надаєте послуги через інтернет і приймаєте кошти готівкою, ви мусите встановити касовий апарат з 1 січня 2021 року. Якщо ви торгуєте технікою або лікарськими засобами, так само встановлюєте касовий апарат в разі торгівлі за готівку. Так само, якщо у вас якась клініка приватна, або ви надаєте інші побутові послуги населенню з охорони здоров'я, теж мусите встановити касовий апарат. Якщо ви продаєте вживані товари або продаєте ювелірні вироби, теж встановіть касовий апарат. Так само туристичні агенції, кафе і ресторани – це теж категорії бізнесів, які з 1 січня 2021 року зобов'язані встановити касовий апарат. Проте, знову ж таки, якщо в цей перелік входить ваш бізнес, не обов'язково, що він має встановлювати касовий апарат. Оскільки, якщо він продовжить працювати по безготівці, то в такому випадку ви не проводите розрахункові операції, а реєстратор розрахункових операцій, тобто касовий апарат, треба встановлювати тільки в тому випадку, власне, коли ці розрахункові операції відбуваються. І якраз розрахунковими операціями в більшості є розрахунок готівкою. По безготівці це не є розрахункова операція, а отже не треба касового апарату. До речі, вже з 1 квітня 2021 року не тільки оці індустрії, які я назвав, а й будь-які підприємства, які будуть приймати готівкові кошти, будуть зобов'язані встановити касовий апарат і відповідно видавати чек. До речі, з 1 серпня, тобто відтепер, не тільки вводиться програмний касовий апарат, а й вводиться низка положень, які, власне, спрямовують його регулювання. Наприклад, вводиться форма чеку для програмного касового апарату, яка є окремою від класичного чеку. Відповідно, я вже на своєму каналі розказував і порівнював, що таке фіскальний чек, а що таке простий розрахунковий чек. Якщо вам цікаво дізнатися різницю у цих двох документах, запрошую вас переглянути те відео, посилання на нього залишу в підкасті. Оцей закон про програмні касові апарати з 1 серпня, по суті, збільшує для вас вибір, збільшує можливість обрати різний касовий апарат, не тільки звичайний, класичний, механічний, а й програмний касовий апарат, наприклад, встановити його на комп'ютер, смартфон чи планшет. Також Державна податкова служба розробляє свій безкоштовний додаток для встановлення програмного касового апарату на ваші технічні пристрої. Зазвичай склалося так, що державні сервіси не самі зручні, тому і багато
багато комерційних організацій теж заявили про те, що вони будуть розробляти програмні касові апарати, які ви теж повністю офіційно зможете використовувати як програмний касовий апарат і відповідно з цього друкувати чек. Програмний касовий апарат має бути зручніший тим, що його легше обслуговувати, і він має бути дешевший, і, наприклад, за купівлю самої механічної частини вам не треба буде платити. Наприклад, якщо ви зараз використовуєте класичний касовий апарат, механічний, то ви можете і продовжувати його використовувати, ви не будете зобов'язані перейти на програмний касовий апарат, якщо вам, наприклад, зручно продовжувати використовувати саме ваш касовий апарат. Разом з цими змінами про легалізацію програмного касового апарату міняється дуже важливий розділ закону, а саме розділ відповідальність. Дотепер штраф за порушення закону про касові апарати, наприклад, не встановлення касового апарату, коли це треба було, або будь-які інші порушення, карались штрафом в розмірі 1 гривня. Тобто, фактично, якщо ви були зобов'язані продавати товар, до вас прийшов інспектор і встановив, що цей товар ви мали продавати з видачею касового чеку, то в кінцевому рахунку через суд або просто ви отримували штраф 1 гривню. Є навіть багато судової практики, коли інспектори намагалися встановити більш серйозний штраф, наприклад, 100 чи 150% від суми проданого товару. Проте, знову ж таки, суд завжди ставав на сторону підприємця, і склалася чітка судова практика, згідно якої штраф так чи інакше завжди був 1 гривня. Штраф мається на увазі за порушення вимог закону про касовий апарат. І от тепер цей розділ відповідальності, розуміючи всю цю судову практику, трошки редагували і таким чином збільшили повноваження податкових інспекторів, відповідно збільшили їх зацікавленість. Тепер за проданий товар без касового апарату буде встановлений штраф в розмірі 10% за перше порушення, і за кожне наступне порушення штраф буде 50% від суми проданого товару. Таким чином, якщо якимось чином зафіксують, що ви продавали товар без касового апарату, на вас зможуть реально вже накласти штраф, а не просто 1 гривню. В зв'язку з цим може і змінитися дещо формат перевірок. Зараз касові апарати майже не перевіряють, бо зацікавленості накласти штраф 1 гривня нема. А от вже коли є можливість накласти реальний штраф в розмірі процентів від суми проданого товару, то й кількість перевірок може суттєво зрости. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Ви змогли розібратися із тими змінами, які вступають в силу з 1 серпня 2020 року щодо програмного РРО, а також відповідальності. Якщо вам потрібні якісь юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео. Обов'язково ставте лайк цьому відео, поділіться цим відео зі своїми друзями, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.